На всеукраїнському форумі з тхе-кван-до шанувальники корейського бойового мистецтва виборювали право участі в молодіжному чемпіонаті Європи, що відбудеться в листопаді в Іспанії. Тож боротьба цілком прогнозована, очікувалась доволі принципова. У нас зараз формується збірна відносно зайнятих місць, які будуть зараз проведені по весовим категоріям всім. І формуємо збірну команду для поїздки на Європу. Присутствують всі перші номери. Є немножко об'єднання весових категорій, але по весовим категоріям збірна укомплектовується повністю. Рівень учасників дібрався солідний. Чемпіони всеукраїнських першостей – призери чемпіонатів Європи та світу. Усього близько 120 спортсменів. Причому категорія молодь доволі умовна. Часом їм конкурувати доводиться з дорослими спортсменами. До речі, саме цей вік – від 17 до 21 року – тренерський штаб розглядає як найбільш перспективний. На думку фахівців, лідери збірної не стануть статистами на європейських стартах, їм під силу змагатися за призові місця. Крім того, чемпіонат країни – не останні змагання перед Європою. У вересні українці відвідують міжнародний турнір класу А, що відбудеться у Польщі. Ми туди веземо збірну команду України взрослу, але в состав збірної команди входять і кандидати, які будуть виступати на молодіжних іграх. Будемо, за що це все проходить, і знову ж, виходить, поміняли правила соревновань. І тому для того, щоб все-таки наші ребята виступили достойно, як вони можуть, як вони виступали на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи по юніорам, на обміні правил, щоб вони, виходить, все-таки привикли к ним. Володарями бажаних путівок стали 9 харків'ян, 3 донечан і 2 запоріжців – вихованці спортклубу «Моторсіч». Дар'я Яковлева у ваговій категорії до 50 кілограмів та наймолодший в Україні майстер спорту міжнародного класу Максим Домінішин у вазі до 72 кілограмів.